Як пішла я в школу, то тата 3 дні вчив мене фальшиво співати, щоб провалити прослуховування в хорі. Тато співав в хорі, баба співала, прабаба співала, і я хотіла, але провалила. І тільки потім зрозуміла нашу. А щоб не співати комуністичних пісень. Все ми любимо Леніна, все ми знаємо Леніна, на нього похожими вирости хотім. Не хотіла я, мала дівчинка, бути схожою на мертвого дядька. А інші діти співали і співали, співали і співали. І чим більше вони поспівали, тим більше хто вірив. А я ні. Дякую татові. Оця здатність людей вважати більш важливим те, що легше пригадати, зветься евристика доступності. Хочете знати більше? У мене для вас є квест. Посилання внизу.